Плани Кремля з інформаційної дестабілізації України тепер відомі. Їх оприлюднило видання «Вашингтон-Пост» із посиланням на кремлівські документи, які потрапили в руки журналістів. Владислав Політ вивчав, які саме цілі переслідують пропагандисти з Кремля та які способи використовують задля спроби розколу нашої держави. Дивімося. Геббельс вже говорив, чим невероятніша лож, тим швидше в неї повірять. Пропагандистська система країни-агресорки і справді щоразу в лапках перевершує саму себе. І це здавалося б у моменти, коли ретранслювати ще більший абсурд уже неможливо. Втім, через різні канали Путін, його міністр закордонних справ Лавров або постпред ВОН Небензя, чи зрештою телевізійні так звані Геббельси, як от Скабєєва чи Соловйов, намагаються поширити фейкові наративи не лише на своє населення, а й світ. Для цього залучають усі ресурси, подекуди аж ніяк не вітчизняні. Жоден західний журналіст не вважав за потрібне взяти інтерв'ю в іншого президента, чия країна бере участь у війні. Володимира Путіна. Ви ніколи не чули його голосу. І це неправильно. Інформацію про проведення масштабної кампанії з дезінформації оприлюднили у «Вашингтон-Пост». Редакція отримала близько сотні відповідних документів. Згідно з ними, перший заступник керівника адміністрації президента РФ Сергій Кирієнко доручив команді політтехнологів провести масштабну дезінформаційну операцію, зокрема в соцмережах по 4 напрямках. Під час зустрічі 16 січня 2023 року Кирієнко назвав 4 ключові мети команді пропагандистів по Україні. Дискредитація військово-політичного керівництва України, розкол української еліти, деморалізація ЗСУ та дезорієнтація українського населення. Щоб посіяти розбрат, росіяни вирішили розганяти тему про нібито конфлікт між президентом України Володимиром Зеленським і вже колишнім головкомом Валерієм Залужним. Нам потрібно посилити конфлікт між Залужним і Зеленським за принципом «він має намір його звільнити», наводить слова одного з політтехнологів Кремля видання «Вашингтон-Пост». Однак нещодавна відставка Залужного стала аж ніяк не результатом роботи кремлівських пропагандистів. І це теж доводить стаття американського видання. Кирієнко та компанія поставили собі за мету, дослівно, знизити рейтинги Зеленського, його оточення, українського уряду та командування Збройних сил України. І задіяли для цього соціальні мережі та фейкові новини. Десятки найманих тролів щотижня видавали понад 1300 текстів і 37 тисяч коментарів в українських соціальних мережах. Записи показують, що співробітники ферм тролів заробляли 60 тисяч рублів на місяць або $660 за написання 100 коментарів на день, наводить видання «Вашингтон-Пост». Втертися в довіру українцям росіяни намагалися через Телеграм, Інстаграм і Фейсбук. Стратеги радили розвивати мережу телеграм-каналів у поєднанні з Твіттер і Фейсбук-Інстаграм як найефективніший спосіб проникнення в медіапростір України, зазначаючи, що аудиторія Телеграм в Україні зросла на 600% за попередній рік. Одночасно, за інформацією американського видання, не припиняв свою роботу Кремль і в Європі та США, створюючи фейкові акаунти впливових політиків або сторінок чи навіть сайтів європейських ЗМІ. Росіяни не полишають спроб спотворити образ України та її військово-політичного керівництва з метою зірвати підтримку від Заходу. Бюджети, які виділяють на фабрики тролів, зростають. Вони, звісно, працюють задля дезінформації за межами Росії і націлені на Європейський Союз і Сполучені Штати. Механізм пропаганди передусім націлений на підрив військової та фінансової підтримки і допомоги, яку надає Захід. Росія особливо вправна в дезінформації, в обмані. Вони називають це маскування, операції з обману. Обидві сторони намагаються виграти цю психологічну медіапропагандистську війну. Нам треба дуже обережно сприймати все, що говорять росіяни. Щоб просунути свої меседжі в західній пресі, росіяни не цуралися фактично купувати права на публікації. Цінник за послугу подекуди міг сягати $40 000. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».